Вітання від Новоукраїнки, вітання з Харкова, вітання з Львова. Буквально хвилинку ще, мабуть, почекаємо і будемо починати. Бачу, у нас 25 осіб стежить, все прекрасно. Все так. По містах Харків, Херсон, Київ, Запоріжжя, Київ, Запоріжжя, Київ, Вінниця, Київ, Запоріжжя, Україна, Київ, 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 Львів, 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 Сарни, Росія. Цікаво. Кам'янець-Подільський, вітання, Лілі. Гаразд, зараз у нас 16:00. Ми будемо розпочинати. Всім привіт, мене звати Олег. Передусім я хочу всіх запитати, чи добре мене чути, чи немає якихось перебоїв зі звуком, якістю його подачі вам. Навіть в чаті я прослідкую. Чи все ок? Є перебої? Все чудово. Ну, я буду старатися говорити голосно тоді, максимально повільно, виразно, щоб всім було зрозуміло, доступно і чути. І так, не швидко. Що ж, так я вже сказав, мене звати Олег. В мене так обов'язковим пунктом стоїть вам усім нагадати, що по закінченню цього вебінару вам прийде опитування, яке вам потрібно буде пройти. Там, наскільки я знаю, за проходження цих опитувань є відповідні плюшки. Тому обов'язково його пройдіть. Я думаю, я ще в кінці нагадаю про це. А підказки, або радше правильні відповіді до цих запитань, то шукайте протягом наступної години. Трохи чути відлуння, знаю, там, можливо, є. Ну, я думаю, тоді буду ще повільніше говорити. І тоді буде мене гарно чути. Окей, нагадаюсь, мене звати Олег, я зі Львова, працюю в комунальній установі Львівський міський молодіжний центр, або простіше молодіжцентр.Львів. Я маю досвід роботи в молодіжній політиці, роботи з молоддю, з дітьми вже 5 років. Так, моїм бекграундом була Європейська асоціація студентів-географів, студентів та молодих географів, завдяки якій я здобув такий базис розуміння культури молодіжної політики на міжнародному рівні. На міжнародному рівні і, так би мовити, не маю того базису пострадянської України, яка часто густо у нас проявляється в якихось розуміннях процесів і подібних речах. Уже 2,5 роки я працюю в комунальних установах Львівської міської ради, які підпорядковані Львівській міській раді, із профілем молодіжної політики. За цей час роботи ми спільно з нашими партнерами, з нашою мережею та екосистемою здобули багато, як я вважаю. Це перемога в конкурсі «Молодіжна столиця України», це здобуття статусу громади-кандидата, ініціативи «ЮНІСЕФ Громада дружня до дітей та молоді», власне, з ініціативи якої також відбувається цей вебінар, серія цих вебінарів. Можете бачити ззаді це слово, крила. Крім цього, ми відкрили молодіжний центр зовсім недавно, всього лиш місяць тому. І започаткували один з найбільших в Україні молодіжних форумів, який зветься «Молодвіж». Думаю,
ви про нього знаєте, чули. Якщо ні, тоді всіх запрошую 5 вересня. Окей, продовжуємо. Під час цього вебінару ми зосередимося на питанні формування мереж. Проте тут важливий момент. Ми говоритимемо про мережування як людей, так і процесів, так і фізичних просторів. Фізичних просторів молодіжних центрів. Тому на цьому потрібно зосередитись і розуміти це, коли я говорю мережа, мережування. Тобто це може бути в різних контекстах, в різних розуміннях. По нашій структурі, структурно ми поговоримо сьогодні про досвід Канади у формуванні мереж, а саме про кейс канадського партнерства у галузі охорони здоров'я дітей, охорони здоров'я та навколишнього середовища. Далі про те, як можна інтерполювати досвід бізнесу, якісь кейси бізнесу при роботі з молоддю. Це буде більш концептуально і так на основі засад. Наші поступи в плані партисипації, мережування, формування власне екосистем, кейси Львова, те, як зараз відбуваються у нас тут процеси. Бачу, що відлуння. На жаль, зараз нічого вже не зміню. І останнім, перед останнім блоком, це буде майстерність запаковувати в контексті молодіжної політики на локальному рівні. Що таке запаковувати, як з цим жити, також поговоримо. Ну і завершимо ми блоком запитань та відповідей. Проте тут я би зразу хотів зазначити, запропонувати, так мовити, такий формат роботи, що у нас тут 4 блоки контентні, і після кожного буду просити вас задати там 2 запитання. Тобто будемо мати виділені якісь там декілька секунд, хвилин на те, щоб задати по 2 запитання, і після того ми будемо продовжувати йти до наступного блоку. І по завершенню усього, тоді ми ще більш так ґрунтовно поспілкуємося, подискутуємо. Тобто щодо вступу, такий невеличкий вступ, хотів би зразу мовити розставити дефініції про те, що у нас досвід і все, що буде представлено, це не є новизною, і в принципі вся суть в тому, як запакувати. І також наш досвід, все представлене, не ідеально функціонує. Тобто те, чого ми прагнемо якогось ідеалу, проте воно далеке до нього. І також одна цікава річ, недавно мені так і прийшло в голову, і підсказали трохи. Ми часто це розуміємо, сприймаємо, проте не формулюємо і не говоримо про це. Те, що будь-яка діяльність в нашому секторі, в роботі з дітьми, з молоддю, вона підминає під себе все своє оточення та прагне будь-який спосіб висмоктати ресурси для реалізації своєї цілі. Це так в контексті як всього, всієї молодіжної політики, так і, зокрема, нашого сьогоднішнього вебінару. Окей. І, ну, в принципі, та тут не про це зараз. Так, до речі, додатково хочу зазначити, що наш вебінар, він володіє таким досить значним базисом теоретичної інформації, то прошу вас бути до цього готовим. Ця теорія сформована на якомусь або ж іноземному досвіді, в нашому контексті канадському, або ж на якихось власних виводах, в індуктивному способі. Так. Тому також хочу запропонувати вам прийти до глосарію, пояснити декілька речей, 2 пункти. Це перший – екосистема. Тут не потрібно плутати з екосистемою, яка є десь там в екології. Це трошки інша річ. При нашому визначенні, в нашому контексті, це сукупність об'єктів, суб'єктів та процесів на одному адміністративно-територіальному рівні, які в своїй сукупності створюють одне ціле. Тобто якась збірка така, цього можливого процесів, якихось проєктів, заходів, просторів, які об'єднані якимось одним брендом,
брендформуванні. І магнітний атрактор також цікава річ. Це потреба або можливість у діях, яка вимагає уваги середовища. І саме він визначає рівень енергії, обсяг роботи та коло партнерів, які будуть залучені до дій. Трошки згодом ми так вже більш глибоко розберемо цю тему. І от загалом це такий невеличкий вступ, розуміння того, що ми будемо мати справу, як ми будемо працювати. Тому я зараз пропоную, якщо є якісь питання по тому всьому, що я раніше сказав, то можете їх задати. Так, відтестуємо, чи мене всі зрозуміли, чи ми працюємо за системою блок, і два запитання. Якщо є запитання, то задавайте, якщо ні, то біжимо далі. Дайте декілька секунд. Зараз, йдемо далі. Думаю, Наталі, в ході буде більше питань, розмов. Тобто починаємо ми з досвіду Канади у формуванні громадських мереж. Тут така фраза, з якої там починається десь головна стаття про цей кейс. Вона говорить, що незважаючи на актуальну рекламу та гасла, світ не змінюється одночасно однією людиною. Він змінюється, коли мережі стосунків формуються між людьми, які виявляють, що вони мають спільну справу та бачення того, що можливо. Ось, говорити ми будемо зараз про досвід канадського формування по охороні здоров'я для дітей. Невеличка його передісторія. Початок йому було покладено в 2000 році, коли група людей, неурядових громадських організацій, об'єдналися з метою того, що зрозуміли, що в тому середовищі, в тій країні, які вони проживають, є недостатньо налагоджене ставлення до дітей, і саме в плані екології та охорони здоров'я. Тобто це вміст різних токсичних речовин в продуктах харчування, в пластикових пляшках тощо. І тоді вони утворили таку своєрідну структуру, своєрідне об'єднання, мережу, яка була покликана на те, щоб змінити цю ситуацію. Основними якимись такими засадами в них, в першу чергу, їхнім цим магнітним атрактором, про який я говорив, це було зміна позиціонування щодо інформування по питаннях якраз охорони здоров'я та медицини. От. Головною одиницею в цій всій мережі це було Сузір'я. Воно в англійському варіанті звучить як Constellation of NGO, назва цього формування. Це є самоорганізовані групи, які діють в рамках більш ширшого стратегічного бачення партнерства. Я думаю, варто точніше зараз буде. Ось тут ви бачите структуру того, як виглядала ця мережа, ця система. Зараз схематично, я розумію, вона трошки, можливо, складно виглядає, проте спробую пояснити, в чому полягала її саме структурність цієї моделі. Тобто основою, як бачите, є ось ці сузір'я. Сузір'я, вони собі мають якусь певну енну кількість партнерів із виділенням лідера. Виділення лідера тут відбувається природнім шляхом, тобто на всіх тих відкритих засадах відкритого коду, так би мовити, відбувається визначення лідера самостійно, самоорганізовано. Так, от одним із критеріїв цієї системи є Сузір, саме це є самоорганізація їх. От, і цих Сузір'я, в них є головна ніби як ціль, так куди вони ведуть, це є власне ці магнітні атрактори, те, що до чого воно спирається. Далі, все-таки, коли там починали тільки формувати цю
систему, тоді виникло питання того, що воно якось виглядає не самоорганізовано, хаотично, ті всі сузір'я, якісь партнерства, які починають налагоджуватися, вони часто густо працюють в конкуренції одні з одними і не мають якоїсь загальної комплексної візії, розуміння всіх тих процесів, що відбувається. І тому вони, дійшовши в якийсь там певний момент свого функціонування, до розуміння, що потрібно якось все систематизувати, тоді була утворена керівна група. Керівна група, яка складалася з ключових партнерів, які, так мовити, ширили візію і розуміння того, до яких тих магнітних атракторів потрібно доходити всім сузір'ям. Проте ключовим у саме керівній групі було те, що вони контентно не впливають на діяльність самих сузір'їв. Вони визначають якісь засади і далі їхня робота завершується. Також, щоб систематизувати свою роботу, якось її перевести в більш відповідальне русло, щоб ті організації, ті партнери, тобто це все ми розуміємо, що це був більше громадський сектор або якісь індивідуальні активісти, щоб вони мали якийсь спектр відповідальності, були укладені три угоди, партнерські угоди. Перша, вона включала в себе розуміння того, що є головним тим магнітним атрактором, до чого вони йдуть, ці партнерства. Друга визначала засади самого партнерства між всіма членами, тобто, так би мовити, юридично ознакувала цю широку екосистему. І третє, це вже був більш стратегічний план дій розвитку як самої системи, так і тих цілей, до яких вони прагнуть. Такі три пункти були складені. І в також певний момент виникла потреба в такому збалансуванні лідерства серед партнерств. Тобто ми розуміємо, що коли утворювалося якісь сузір'я, якесь об'єднання груп за інтересами, ключовим тут є все-таки те, що інтереси мають співпадати, і тоді воно буде набагато якісніше працювати. Тоді виникло так, що та організація чи та фізична особа, яка володіла більшими ресурсами, чи це були фінансові ресурси, чи це були банально людські ресурси, вона починала переважувати інших партнерів, інших осіб. І тоді, відповідно, сузір'я починало неякісно функціонувати, виникали конкуренції, виникали якісь непорозуміння. І саме в цьому контексті був утворений секретаріат, третя сторона, яка, так би мовити, збалансовує це все, яка бере на себе там значну фінансову складову організації процесів, а також контролює хід тих проєктів, хоча також контентно не впливаючи на будь-яку проєктну діяльність сузір'їв. Отже, ну і вся ця широка екосистема була сформована і функціонувала в межах своїх повноважень до того моменту, доки сузір'я не завершували свою діяльність. Тому що ми розуміємо, коли певне якесь партнерство працює над вирішенням, досягненням якоїсь цілі, воно її досягає, і тоді немає логічної потреби в тому, щоб воно далі продовжувало функціонувати. І тут воно розпадалося, ну або ж інший випадок, коли це сузір'я, так би мовити, згасало з причини переваги цього сильного партнера, головного лідера, або ж з якихось інших причин. От. Три ключові засади, на яких ключові засади, фактори успіху, з якими мали роботу, як на чому будувалося. Це сузір'я, це мережа, це було перше легке управління. Тут мається на увазі, що мета цієї діяльності, всієї цієї екосистеми мережі, вона більше була спрямована на якісь конкретні дії, ніж на саме партнерство. Хоча тут одразу ж зазначу, що самому партнерству приділялася також величезна кількість сил, ресурсів, тобто як і фінансових, так і людських,
в плані координації секретаріату його функціонування, керівної групи тощо. Проте сама мережа, вона мала ось цю легкість у своєму функціонуванні і невимушеність завдяки тому, що ці групи були орієнтовані, вони були мотивовані це робити і виконували, в принципі, свою діяльність. Команди Созір'я орієнтовані на дії. Це, власне, те, що я говорив, що не формувати, не потрібно формувати якихось чергових парасолькових організацій, які працюють заради того, щоб працювати, а все-таки вирішення конкретних справ, ми доходимо до якоїсь межі, ми вирішуємо проблему і все, і ми тоді розходимося, і в певний момент часу збираємося знову для вирішення чогось іншого. От. І третя сторона – це те, що партнери не управляють секретаріатом, і секретаріат збалансовує усі ці сторони. Я вернусь назад. Тобто ця мережа, вона за цією своєю структурою проіснувала з 2000 по 2008 рік, далі вона в різних постаціях трансформувалася, перетворювалася в інші своєрідні механізми співпраці, мережування, проте для, так мовити, історії вона є якоюсь еталонною і той, яка заслуговує уваги. Якщо говорити про результати цього, вони за ці 8 років діяльності саме такою системою залишили понад 3 мільйони євро фінансової підтримки. Тут зразу ж додам, що близько 15% з цієї суми йшло на функціонування самого секретаріату, якої головної координаційної одиниці. Вони залишили таку суму грошей, крім цього було багато такої більш твердої матеріальної допомоги у вигляді якихось допомог, так би мовити. От. Крім цього, вони дуже гарно контентно впливали на формування якихось законопроєктів, ініціатив, змін до будь-яких законопроєктів, як на локальному, так і на національному рівні. Вони перші, хто в країні завдяки їхнім адвокаційним кампаніям, неформальному навчанні у світі досягли того, що в Канаді заборонили використання бетанолу А, здається, я можу зараз помилитися, речовини, яка була в пластикових бутилочках для дитячого харчування. Тобто і там на рівні Онтаріо вони запровадили у своєрідну стратегію, план дії щодо реалізації і своєрідних змін до положень по охороні здоров'я та навколишнього середовища в плані самих дітей. Ну, після того вони функціонували в різних форматах. За цей час таких Созір у Канаді сформувалося 15, це там було залучено понад 1000 різноманітних організацій до цієї співпраці, до цього функціонування. От якщо так зрубша, то це все про цю Constellation of NGO. Тепер ще є до мене запитання по цьому блоку. Я думаю, ну тут ці декілька хвилин не передасться усього контексту цієї системи, проте, я думаю, ви щось таке зловили. Також зразу зазначу, що потім ми надішлемо вам статтю, де розгорнуто розповідається про цю систему, як вона функціонувала і всі ці ключові засади. Отже, питання, бачу, що питань наразі немає. Так. Гаразд, тоді будемо рухатись далі нашого наступного блоку. Так, чекайте, як тут переключити. Наступний. Це вже більше про бізнес і про те, як ми можемо
по співпраці з бізнесом, ну, не по співпраці, а по розумінню бізнесу і їхніх кейсів, формувати якісь власні екосистеми, роботи з дітьми та молоддю. Передусім нам тут потрібно розуміти той момент, що ми коли там, працюючи в різних секторах, чи це є громадський сектор, чи це є державний, чи муніципальний сектор, і, звісно ж, бізнес-сектор. Ми маємо розуміти, що є різні рівні розуміння процесів та пропрацьованості явищ. І так, бізнесу завдяки вищому рівню ресурсів, фінансових ресурсів, людських ресурсів, зрештою, орієнтованості на прибуток, цей рівень пропрацьованості є набагато вищий. Ну, все-таки фінансова складова є в нашому світі набагато сильнішим мотиватором, ніж якийсь загальний суспільний розвиток та філантропія. Ситуація така є, так. Тут у бізнесу маємо дечому вчитись, тому що вони розвиваються, вони прогресують. Я не скажу, що там державний, муніципальний чи громадський сектор тут відстає, проте є чому повчитися. Так. Наступний слайд. І тут трошки відірвусь від теми про молодіжні центри. На мою думку, і в принципі, я вважаю, воно так і об'єктивно є, молодіжні центри, саме молодіжні центри є ядром співробітництва практик молодіжної роботи, молодіжних досліджень та молодіжної політики. Вони чи не єдині, там з якогось громадського спільного сектору здатні найкраще, найякісніше приваблювати до себе молодь і не впевнений, що там якісь кабінети в урядових установах мають таку потугу, як саме молодіжні центри. Ну і власне ось це, те, що про ядро співробітництва, це зазначається в знаку якості молодіжних центрів Ради Європи, тобто це не пусті слова. І коли ми розглядаємо молодіжний центр як якийсь фізичний простір, який наповнюється свого роду контентом, то тут можна гарно проводити паралелі з комерційними закладами різних спрямувань. Що молодіжні центри, що якісь комерційні заклади, вони мають певний спільний спектр якостей. Серед них можна виділити це перше наявність визначеної мети діяльності, цілей та цільової аудиторії. Так, можемо говорити про молодіжні центри, як широко молодь є цільовою аудиторією, а там в різноманітних закладах, чи це будуть якісь заклади харчування, чи надання інших послуг. Ну, говоримо про заклади, саме які надають послуги, то в них також є свої завдяки якимось концепціям і меті діяльності цільової аудиторії. Друге, це є певний рівень розвитку креативності у своєму формуванні. Будь-який молодіжний центр можна назвати креативним простором громади, і так само ті заклади, які відкриваються, вони комерційні заклади, вони також володіють рівнем креативності у своєму формуванні. Це орієнтація на залученість клієнтів. Чим більше буде клієнтів бізнесу, тим більше вони отримують фінансової вигоди. Чим більше буде людей приходити в молодіжний центр, тим більше який соціальний ефект буде мати молодіжний центр. Це, звісно ж, наступне адміністративно-господарські аспекти. Тут зрозуміло, що адміністрування, те, як приходять, відходять люди, різноманітні господарські аспекти, вони є присутні в обох випадках. Потреба у брендуванні і позиціонуванні, то своєрідний маркетинг того, як позиціонує себе та чи інша установа, центр, і просторове розміщення відносно покупця. Тобто правильно розміщувати центри там, де вони будуть потрібні молоді, і правильно розміщувати якісь комерційні заклади там, де буде більший прибуток.
Тут перейду до такої більш нашої, те, що як є у Львові. У своїй роботі ми дійшли до розуміння, що потреба молодіжних центрів на рівні Львова є вкрай необхідною. При цьому ця потреба є просторовою на адміністративно-територіальному рівні самого Львова. І тут зараз ми відкрили свій перший центр, і головною нашою наступною амбіцією є це відкриття таких молодіжних креативних просторів в кожному районі міста. Тобто зараз ми маємо один, і в розрізі там до 3-4 років їх повинно стати 6. На рівень 3 ми, в принципі, плануємо вийти до кінця цього року. І тут ми розуміємо, що маючи перший центр, наш молодіж центр, якщо ми почнемо його концептуально нашаровувати різного роду тематиками та профілями роботи, то сама концепція просто розвалиться і з неї не буде сенсу. А всі ті наступні молодіжні центри, які, в яких є потреба до відкриття, ми все-таки хочемо робити їх якимось контентом. Якщо ми маємо цей наш, що зараз є, він знаходиться в центрі міста, і він є більш такого загального спрямування, то вже ідучи в райони, нам потрібно думати над якимось контентом, опираючись, звісно ж, на якісь бази з даних. До речі, вчора був день відкритих даних, хто працює з відкритими даними, вітаю. Тобто тут потрібно на це дивитись комплексно і розвивати. Тобто вже за якимись профілями. Тож тут у наших таких планах, беручи такий умовний приклад місцевої компанії X, бо ну я не буду називати назву компанії з якихось таких своїх причин, адекватних причин, ми плануємо в цьому розрізі розвивати бренд. Бренд, яким би могло бути об'єднані всі ці центри. Тобто, щоб не робити, там ми маємо зараз молодвіж, щоб не розривати повністю цю концепцію різними системами освітою чи розвитком якоїсь інформації для молоді. Ми це все хочемо трансформувати в своєрідну материнську компанію, материнський бренд, який буде всезагальний, і вже кожен із центрів буде носити якусь свою нішу. І тут, в принципі, як і є в цій нашій компанії X, яка має величезну кількість закладів, вони також є надзвичайно різними, проте всі знають, що там заклад 1, він є від Y, заклад 2, він є також від Y, тобто від цієї компанії. Тому ми одна з така мета. Умовно кажучи, у суспільстві має вибудуватися розуміння, що молодіжний центр, як би він там не називався, в Галицькому районі він є від бренду Y, в Чаківському також від цього бренду. Це гра в довгу, одразу ж скажу, це така перспектива також по вибудовуванню якихось концепцій, розуміння, сприйняттям громадськістю, вона є довгою. Ще не менш важливим тут є формування своєрідного хедкотеру, тобто того штабу, який буде штабу команди, яка буде пріоритетно працювати над всього трьома задачами: це фінансами, це стратегічним баченням і формуванням комунікаційної стратегії, комунікаціями, піаром загалом на весь спектр усіх центрів, усіх просторів. Зараз, звісно, ця концепція, вона в нашому розумінні постійно викристалізовується, нашаровується, і це такий постійний процес. І думаю, за декілька тижнів ми вже мали би вийти до якогось фінального розуміння і публічно представити це на обговорення. Механізми, які ми тут використовуємо при формуванні таких концепцій, це, звісно ж, схожі як і до бізнесу, які, в принципі, в громадському секторі поширені. Тобто це максимальне залучення громадськості, своєрідні фокус-групи, акцентування на аналітиці тощо. На цьому я також маю завершений свій другий блок.
Чи є запитання? Бачу, що вони є. Окей, тут питання по першому блоку. Я відповім, і, можливо, за той час по-другому виникнуть якісь питання. Звідки починається ініціатива по створенню мережі? Ну, на мою думку, ініціатива може йти з надзвичайно різних сторін. Проте найкраще, коли вона йде, так мовити, знизу, від громадськості, коли сама от молодь відчуває потребу в тому, що от нам потрібна мережа. Мабуть, чому у Львові не працює так, як би хотілося, і взагалі в таких високих засадах немає мережі, це те, що немає високого рівня самоорганізації молоді. Тобто, окей, супер, ми вже дійшли до того, що ми маємо велику кількість громадських організацій, проте вони працюють все-таки відокремлено раз одна від одної, працюють над цілями, можливо, які би хотілося підняти рівень цілей, розуміння усього. І тільки тоді от вийдеться на ту самоорганізацію, коли буде об'єднання заради чогось, досягнення якоїсь мети. Друге питання. За канадською моделлю спочатку виникають 1-2-3 сузір'я, і потім вони ініціюють своє об'єднання в мережу, чи навпаки є зовнішня сила, керівний орган, наприклад, яка ініціює створення мережі, частинами якої стають сузір'я. Основною фундаментальною є все-таки сузір'я. Тобто, коли вже є якесь сформоване партнерство, і ми бачимо, що таких партнерств починає виникати декілька, вони починають дещо, можливо, дублювати одна одна, або працюють в одному якомусь нішовому діапазоні, коли в них є цей один магнітний атрактор, тоді от вже починається об'єднання в реальну мережу, і вже на той момент виникає вже якась потреба, зовнішня сила в керівних органах, тобто якась така логістика дій. Проте, знову ж таки, на кожному з рівнів все може бути зовсім по-різному. І тут ідеального якогось механізму, я думаю, немає. Що думаєте про бізнес в кодовому молодіжному центрі, якщо частина послуг буде платною? Я насправді, ну, ми місяць функціонуємо, і за цей час нам надходила велика кількість бізнес-пропозицій, платних івентів. Наразі ми від них відмовляємося. Ми напрацьовуємо те, як ми можемо юридично вірно, без жодних, так мовити, якихось схем це проводити. Зараз маємо якесь розуміння того, що в перспективі воно може працювати, і ми зможемо надавати бізнес-послуги. Проте загалом я прихильник того, що це все-таки той сектор, в якому бізнес-складова має бути або мінімізованою, або повністю відсутньою. Бо тоді є великі ризики перейти бізнес-процес. Ось так. Гаразд. Йдемо далі. Наш наступний блок – це львівські кейси партиципації. Ми, в принципі, вдачі ми вже поговорили про молодіжний центр. Тут нашу історію, ті сходинки, які ми пройшли, і як ми дійшли до того, що я зараз. Тобто, знаєте, у Львові завжди був хороший рівень участі, хороший рівень розвитку громадських організацій, громадських формувань. Проте у 2018 році, після того, як Львів здобув статус молодіжної столиці України, ми вийшли на зовсім інший, якийсь новий, якісно новий рівень. Це відчувається, ну, все-таки, в першу чергу, на рівні міської ради і того розуміння процесів, як муніципалітет реагує на ініціативи молоді. Про саму молодіжну столицю України, розумієте, знаєте, напевно, що це є процес напрацювання заявки, подачі, потім пітчинг цієї заявки. До цього ми дійшли також партиципативно, формуючи якусь певну мережу. За час підготовки було проведено 17 зустрічей з різноманітними представниками молоді.
Були проведені дві публічні зустрічі обговорення, а також, мабуть, ще не найважливіше, що ми бачаємо в початку такої роботи, це проведений хороший аналіз, який був базований на аналітичних даних, на муніципальній статистиці, на соціологічних дослідженнях. Тобто і в комплексі всього цього ми дійшли до фіналу, написали заявку, дійшли до фіналу, і вже в фіналі сам пітчинг, тут все-таки проявляється креатив команди і того, хто презентує, як яскраво виступиш, від цього, мабуть, 50% перемоги залежить. І нам вдалося. Після цього, власне, відбулося започаткування того заходу, одного з найбільших форумів в Україні, «Молодвіж 2018», було вже 2018, буде й 2020. І тут також маємо цікаву ситуацію, коли розуміємо, що будь-який шлях організації івенту, події як такої, має свій шлях від 5 людей, які розпрацьовують якусь візію і подальшого збільшення команди до 30 людей і плюс ще там 50 волонтерів. Тобто і так само відбувалося в нашому випадку. І тут важливим було те, що всі ті, нехай там кінцево 30 людей, вони представляли, скажімо так, десь, напевно, від 10 до 15 громадських організацій. То ми під цей захист створили якусь своєрідну мережу. І успішно 2 роки вже реалізовуємо. Наступним нашим кроком це була громада дружня до дітей та молоді. Тут також не обійшлося без партисипації і участі. Це сесії стратегічного планування, чи не вперше в історії Львова молодь була напряму залучена в ході сесії стратегічного планування, брейнштормінгів до розробки стратегії як такого якогось далекої візії, ну, дворічної, рукаючи візії того, як, якою буде політика по відношенню до них. Ми це вважаємо перемогою. Зараз ми на етапі звітування за перший рік і у випадку позитивного звітування за це, і наступний рік тоді ми здобудемо статус громади дружньої. Наступним етапом це було розробка створення молодіж-центру, нашого молодіжного центру. Тут також, ну, у нас завжди якісь схожі ті шляхи реалізації, тобто зібрати людей, тих, які зацікавлені в цьому, які готові працювати в цьому, і з ними обговорити ту концепцію. І тут так само відбувалося, ми від розробки якогось дизайну інтер'єру до того, чим контентно буде займатися молодіж-центр, це все було винесено на публічні дискусії. Наступними блоками, так трипунктирно позначено, те, до чого ми йдемо, це молодіжна столиця Європи 2023 року. Конкурс, на який ми подалися вже вдруге минулого року. Ми подавалися на 22-й рік, і ми не пройшли. І цього року ось уже наступний понеділок ми будемо знати результати, чи ми вийшли у фінал. Також партисипативні методи. Тут цікаво є також те, що ми стараємося залучати різні громадські організації, різні інституції до розпрацювання різноманітних концепцій, проєктів тощо. Тобто, якщо ми там бачимо по молодвіжу, що в нас є пул тих людей, яким це цікаво, які цим горять, то не завжди це буде там подобатися їм же ж при організації написання заявки на молодіжну столицю Європи. Тому тут володіючи ще ресурсом, тому близько 200 тисяч молоді у Львові, ми можемо собі дозволити розвивати такі теми з різними людьми і формуючи різні мережі. Створення молодіжних просторів Львова, те, що я вже детальніше розповідав, також дуже амбітна мета. Тут просто чекайте новин, вони вже не за горами. Вкрай важливо при таких наших партисипаціях, формуваннях мереж, екосистем є передусім найважливіше і при поразці в чому ми програємо взагалі. Це є якісна комунікація та зворотній зв'язок. Тобто постійно потрібно говорити з тими людьми. Оскільки вони всі працюють на
більшій мірі працюють на волонтерських засадах, тут потрібно і правильно доносити інформацію, цінувати час тих людей. І, звісно ж, завжди давати такий зворотній зв'язок, так як ми, наприклад, там, при організації «Молодвіжу», у нас постійні фоллоуапи, лонгрі до того, як усе працює, як усе відбувається. Насправді, дуже марудна, можливо, дечому і бюрократична річ, проте дуже корисна, коли у тебе 30 людей, і не кожному, зважаючи на роботу, на навчання, виходить прийти на якусь збірку, зустріч. Ціннісне навантаження, тобто, тут знову ж таки, якби ми там працювали в бізнес-середовищі, то у нас би не було питання, у нас би матеріальна складова відігравала би, можливо, важливішу роль, ніж якісь цінності. Проте, коли ми стикаємося в громадському секторі, то тут потрібно робити все на тих правильних засадах і відчувати те, що хочуть люди. Тобто робити ціннісне навантаження на цих людей, які тобі допомагають, які роблять це місто, цю країну кращою. Діяльнісна емпатія. Тобто те, як одна людина повинна відчувати іншу людину, так само і людина має відчувати той проект, той процес, в якому вона є і в якому вона живе. Тобто тут про відчуття співучасті і розуміння того, для чого це все робиться. Пояснювати це також про чіткий опис логіки дій на папері. Завжди треба записувати, завжди занотовувати, завжди скидати таблички і різноманітні графіки того, щоб якнайясніше донести інформацію. Тут теж таким чим найкращим є це метод lessons логів, тобто коли ми там за підсумками якогось одного великого заходу, проекту чи створення центру, наприклад, ми ведемо собі лесенс-логи того, що ми зробили не так, і як можна було попередити цю проблему, яка виникла. Ось, також корисна річ, і потрібно записувати. Спільна мова спілкування. Мова тут не йде про те, чи ми говоримо українською чи англійською мовою. Тут все-таки мова про те, щоб цей глосарій, кожен член мережі екосистеми, він його розумів і міг передати, пояснити і зрозуміти, зрештою. Тому що часто, там, умовно кажучи, при організації якихось подій, коли ти, суто сидячи з дизайнером, займаєшся неймінгом локацій, і в якийсь певний момент історії в тебе виникає проблема того, що команда не розуміє, чому це називається дах, а не вертолітний майданчик, і починаються якісь конфузи. Тому це важливо, спільна мова спілкування. І масштабування помилок, те, чого не можна допускати, коли якась одна невеличка проблема в розрізі великої групи людей може перетворитися на катастрофу. Якийсь банально розряджений телефон чи відсутність доступу до Wi-Fi може зупинити енну кількість процесів. Тому над помилками потрібно дуже грамотно працювати. От, тобто ми дійшли до завершення третього блоку. Подивимося по запитаннях. Чи одразу став новий відкритий молодіжний центр популярним серед молоді? Можливо, потрібен був час для їхнього ознайомлення, і тільки через деякий час вони зацікавилися і підтягнулися. Ми функціонуємо трішки там більше місяця, 40 днів. За цей час відвідуваність центру склала понад 3 тисячі осіб. Заходів проведено 25 відкритих публічних заходів, кількість кожен день збільшується, і близько 50 закритих заходів. По заходах у нас найпопулярніші – це є таке асоціативне життя, тобто зустрічі громадських організацій в першу чергу, на другому місці – неформальна освіта, і на третьому – культура та креативні галузі. Тобто, і так, центр зразу став популярним. Ми, чесно кажучи, вже в деяких моментах потрібно робити ремонт невеличкий і замальовувати різні місця. Але це виправдана місія наша.
Тобто, так, цілком фраза став популярним серед молоді. І от зараз я тут перебуваю, дивлюсь через двері, і там є багато людей. Окей, йдемо далі. У нас не так багато часу залишилося. Ще трошки потрібно пройти. Наступний блок – це майстерність запаковувати в контексті молодіжної політики на локальному рівні. Тобто, що тут йдеться на увазі? Коли ми маємо якусь певну кількість проектів, процесів, просторів тощо, тобто всіх тих складових екосистем, тоді нам потрібно, щоб молодь, ті, з ким ми працюємо, і ті, хто там є нашими, так би мовити, відкривачами, уповноваженими органами, щоб вони розуміли, що це все від нас іде. Тобто, мовно кажучи, ми маємо простори, центри, ми маємо дослідження, ми маємо проекти, які стимулюють молодь, ми маємо якийсь медіа-ресурс, медіа-ресурси, маємо волонтерів, ми маємо мережу. І все це потрібно якось неймінгувати, позначати і пояснювати людям, що це все від нього. І все, власне, є майстерність запаковувати все те, що ми робимо, під якимось одним брендом, під одним, з одним постом, щоб було доступно і зрозуміло. І це зразу показує якість роботи організації і рівень інституційного розвитку. Слайд, тобто пріоритизація та пояснення. Умовно кажучи, ми в молодіжному центрі ми займаємося величезною кількістю речей, якихось проєктів, ініціатив. І тут зразу ж постає питання, чому ви там проводили проєкт по волонтерству, а тут зараз правами людини займаєтеся. Ну, тобто це якась, як на мене, нормальна практика, коли є ресурс того, щоб це реалізовувати, від цього буде якийсь реальний виход, то тому why not. Але коли ти починаєш пояснювати так, що ми займаємося тим, і кажуть, ви всім на світі займаєтеся, ви такі, ну, балаболи, грубо кажучи, і з вас толку немає. І тому тоді потрібно вміти ось це все структурувати. І, умовно кажучи, для себе ми там для центру виділяємо три ключові напрямки. Умови та благополуччя. Тут ми займаємося розвитком інфраструктури, розбудовою центрів. І тут ми займаємося різноманітними дослідженнями якраз по якості життя молоді. Це розвиток східних соціальних ліфтів. Тут два головних блоки – це є волонтерство та неформальна освіта, які там вже неформальна освіта під собою має безліч всього. І третє – це мережування та інтеграція, тобто всестороння партисипація і залучення молоді до різноманітних проєктів, ініціатив. І як така інтеграція – це робота з тими, з ким з часом забувають працювати, соціально незахищеними верствами населення, маргіналізованими групами, та й просто з тими, хто є неактивні, їх постійно залучати. І світлини та бренди – цей світ живе картинками, тому завжди потрібно знайти правильну картинку і вміти її показати, подати. Ось тут наші дві картинки, дві світлини – це молодіж центру як центру. Воно під собою також вже сам логотип. Тут одразу ж потрібно розуміти, що логотип – це є просто інструмент донесення того, чим ти являєшся. Наприклад, молодіж центр, дивимося на цей логотип, літери є кирилиця і латиниця, що говорить про те, що молодь сприймає, молодь знає англійську, кажучи, і вона сприймає, може прочитати кирилицею і латиницею, що, мабуть, є там відмінною рисою від якогось старшого покоління. Це хештег в основі, як фон, як такий, ну, говорить про якусь можливо, найчастково залежність від соціальних мереж і як такий символ цих вже 10-х років, вже 20-х років, хештег, і пішло.
І є різні такі цікавинки. Якщо ви побачите другий стовпчик, це якщо написати зверху букву L, то вийде love. І третій стовпчик, якщо знизу дописати м'який знак, то вийде лінь. Багато таких цікавих речей, які ми, от коли створювався цей логотип, то продумувалися також ці речі і що закладалося в логотип, це є інструмент. Передостанній слайд мій, що варто почитати, моя порада вам. Тобто, в першу чергу, це, власне, ця модель Сузір, яка вам розкаже трошки більше про те, як формуються сузір'я, як вони працюють, і досвід Канади. Друге, це наше дослідження Львів Молодвіж Ресерч, вона досить недавно вийшла. Статистика, соціологічне дослідження 2019 року, яке показує в розрізі близько 700, понад 700 показників якість життя міста. І це є, завжди потрібно, знаєте, так дивитися на ті першочергові документи, на яких будуються різноманітні політики на всіх рівнях. Тобто, ну, моя порада тут, хто не читав, переглянути Європейська хартія про участь молоді в місцевому та регіональному житті. Навіть банально з тої причини, що завдяки ній ви зможете структурувати свою роботу. Отже, ну, це мене все. Якщо бажаєте поговорити вже після цього вебінару, тут моя адреса електронна, як мене знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми поки тоді давайте переходимо до запитань. По часу ми маємо вкластись в одну годину. Подивимося. Що варто використовувати при створенні логотипу молодіжного центру? Ну, тут вся суть в тому, що логотип – це є інструмент. Все ж таки, почати потрібно з якоїсь там початкового візія, місія, цінності, цілі, завдання, мета. Тобто пройтися так от по цій пірамідці, ну, в тій послідовності, які я сказав, тоді зрозуміти свою цільову аудиторію, чого вона хоче. Навіть відчути той простір, для якого буде це служити логотипом, і після цього воно само має прийти. Тобто, ну, тут ще потрібно мати той певний рівень розвитку креативності, а креативними в нас є всі люди на землі, лише потрібно розвивати креативність, і воно має прийти само собою. Тобто, ну, в нашому випадку воно прийшло. Певний момент часу ми перебирали багато варіантів, чи залишитись на логотипі молодвіжу як заходу, чи потрібно щось робити інше, вирішили, що все-таки має бути щось інше. І, ну, звісно, у нас є дизайнер, який відчуває нас, наш арт-директор, який відчуває нас і розуміє те, чого ми потребуємо. Ще, можливо, якісь запитання? Розкажіть, як планували програму подій в центрі. Ну, ми зараз для себе вирішили так, що у нас в центрі відбувається величезна кількість заходів, і ми як центр, як комунальна установа, ми мінімізуємо кількість власних проєктів, власних заходів, віддаючи, так би мовити, волю тій молоді. В принципі, є запит, є постійне використання простору. Там у нас на місяць наперед зараз забронювані весь прайм-тайм, там від 5 до 8 години. Тому ми там можемо відсіли провести якийсь один захід в місяць. А врешті ми працюємо над якимись такими більш глобальними
питаннями розвитку міста, залученості молоді. Ставимо високі цілі і прагнемо їх досягати. Тут і інфраструктура, яка забирає величезну кількість ресурсів, і дослідження, і різноманітні грантові програми, чи такі конкурси, як там «Молодіжна столиця Європи». Тобто ми прагнемо до того, щоб ми вже тут, як є цей офіс, хедкотер, фінанси, розробка стратегії і комунікаційний блок. А програма подій – це вже на молоді, і ті речі, які вона там хоче пропонувати, вони проводять. Зараз ми також в своїй там заявці структуруємо події за тематиками. Я вже казав, що найпопулярнішим у нас там є неформальна освіта, асоціативне життя і культура креатив. Бачимо, що найменше, це, до речі, якраз ми структурували за переглянутою хартією участі молоді, що найменша кількість задіяна по житловій політиці і, на диво, по інклюзії. Можливо, нам ще потрібно трошки попрацювати над інклюзивністю самого центру. Ось, якось так. Гаразд, рівно година. Якщо ще є якісь запитання, то у вас є декілька секунд, щоб їх задати. От. А думаю, далі ми можемо продовжувати комунікацію в соціальних мережах і дружити ближче. Дякую всім, хто були. Цю годину вебінари приділили. Впевнений, що у вас час дорогоцінний і надіюсь, виправдав ваші очікування. Якщо щось буде не потрібно, звертайтесь, мої контакти ви маєте, цю електронну презентацію вам надішлють, так само, як і питання щодо самого вебінару, 5 тестових запитань, вони, я впевнений, є нескладні, і вам вдасться їх відповісти. А я буду прощатись, бігти щось зробити цікаве, продовжувати робити щось цікаве. Дякую всім за увагу, був з вами Олег Малець. Дякую. Бачимо.